те зімя, яке ти загарнела, коханна моя, наша, хрещанська-польська. Така ювенальна правіцова політика Польщі, як єдночесне меншинництво і драпіжництво. Офярно-драпіжницька, меншинницька політика, мілітарна, другі Речі Посполіти, яку наслідує і Чеча, а зараз і Чварта, і Беліяка, дійсніша Речі Посполіта, яка лічить Чеча Речі Посполіта вже не за польське. Дуже дивно, що ну, жонт Копач, яку офіційно, а який вже то стан політиків, то політиків і виборців, то вже то теж польська, то чало польське. І комуністична Польща, то теж Польща. Бо в Другій війні світовій вона вальшила по стороні комуністів. Але не була лідером в тій вальці, і їй досталося тільки то, що досталося. Але в сенс іншим, що єдночесні чоловік, панство, меншинник з єдної сторони, з єдного боку, а з іншої сторони он драпежник, яко хищник, яко дівала. Ну так, розумію. Третя Речі Посполіта була, ну, праве польська, ну, не польська, як це в засаді. Жонт Копач, що праве теж не польська була, ну, в засаді не польська. Торговіця, то не польська. Але ОНРовці, псевдонародовщизна, ружна, в те часи Копач, чи РП, хто була, польська чи не польська, яка захенцала своїм захованням, таким бехевіорізмом, демалювання мосту Понятовського і ще за часів СЛД то все робило, що зіги, хайля і ружні. То хто тоді ОНР і псевдонародовці були? Польська чи не польська? Як це то польська, то вони вспірали чечем РП, вспірали жонт Копач, Туска вспірали. Чим? Ну бачите, зараз тотальна опозиція. Чим мацніє, вінцей, брутальніє та тотальна опозиція зараз, зараз, протестує у ліця за границя. На піс, тим шибче і моцніє, тим піс рощне в попарчах, в слупках, рейтингових і електоральних. То саме було в часи Чечі РП, коли ОНР своїм захованням тільки взмацняв ПО-вщизне Туска, Жонди, СЛД, Шмульс-ЛД і ружних таких самих, хто представив торговіці пост-окронглий стул. Круце мовіонс, чі, які допроваджили до 10 квітня 10 року під Смоленським. Забіча 96 найліпших людей панства. То осягнення Чечі РП, яким допомагала хто? ОНР і псевдонародовщизна. А коли та псевдонародовщизна і народовщизна, така умеркована, прийшла до парламенту, ну не до влади, але до парламенту, то юж цощ, то хто вона зараз, яка була в ЧЧРП, взмацняла ПО? Польська то чи не польська? І таких прикладів дуже-дуже вели, сам з тим же польська виглядала як дітяк, який через своєм драпіжницьком польськощ містити. Басом і інна польська, польська меншинницька, польська хрещанська, не миліч просто з народовим католіцизмом, який сам напул, а напул нема. Сам тільки люб д'ябельське, люб не д'ябельське. Ну, нех бенже напул поганський. Тобто то хрещанством народовий католіцизм не назвеш в жодним випадку. То на пол, квазі, були це подобне під прикривком хрещанства, творення своїх брудних псевдонаціоналістичних спшедовчинних інтересів. Люб на жеч роси, люб єше кого, біля кого, люб на жеч свого мозгу ненормального. Біля жечей, которыми кожиста ще чи з таких пожитечних наївних, нібито, і кожиста, Росія, люб єше хтось, люб ліватки, були хто,
korzysta z tego. I kiedy dzieciak krzyczy, on mnie skrzywdził, ten facet wielki, który zdrowy, ten w starszych klasach, on skrzywdził mnie. O! Co robią mamusia? No kto mamusia? Ja nie wiem. No niech będzie Europa lub tam Ameryka tam. Mamusia leci do tego Polaka, do tej Polski, którą skrzywdził jakieś tam. O! I tam, o, ty tam mój syn, da, tam pieniążki tobie, no, ciebie skrzywdzili, tak, tak. Ten, i poleciała z tym, coś ty skrzywdził naszego dziecka. A ten dziecko cofa się, odchodzi, póki tam mamusia z tymi starszymi dyskutuje, ten mały podchodzi do dziewczynki, do siostry swojej i zawarkoczyki. Bams, bams! A ta, mamusia znowu leci do tej córeczki, lubiesz tam tatusia, też Amerykanin, Trump, czy jeszcze ktoś. Co z tobą mała stała? Dla mnie ten, prawie nie oberwał warkoczyk, kurde, o kurde. I co z tym wszystkim idiotyzmem robić? I Europa tak myśli, i Ameryka tak myśli, że tylko daj temu małemu rządy, kierownictwo w ręki. On zaczyna robić to samo, co z nim robili rozbiorowcy. To samo powtórzenie drugiej RP. Kiedy za 100 ileś tam lat niewolnictwa, rozbiorów, Polska co robi? Ona uczy się u rozbiorowców, jak być, jak istnieć, jak być takim samym podobnym. Potem, kiedy rozbiorowcy osłabiałem Polskę, wow, szaszką i naprzód z szabelką przegania wszystkich i puch, i tereny zabiera. Oprócz swoich jeszcze cudzy, dawaj jeszcze, car góry siedzi, o. A wtedy ci państwa, które jeszcze pozostali się na arenie międzynarodowej, Polscy mówią w 20 lata, że te ziemie, które ty zagarnęła, kochana, moja, nasza, chrześcijańska Polska. Tam mieszkają rdzenne, niższości narodowe, które więcej, tam Ukraińców więcej mieszkało. Tam więcej w Lwowie Polaków samym, ale po wsiach, w ogóle po terenach około Lwowa, bardziej Ukraińców mieszkało, to już wiadomo. I oni mieszkali na swoich rdzennych terenach setki lat, jeszcze do Polaków właśnie że. I mówią, że trzeba zachowywać tym ludziom autonomię. Polacy, co? Takie słowo? Autonomia! My jeszcze takiego słowa nie słychali. Bo my cały czas pod rozbiorami były, wiecie, jak to tak. Ha. Ale w te czasy, kiedy Polska była w rozbiorach, właśnie, że autonomia jakimś czynem dla Ukraińców od Polaków była. Bo były zarządy Austro-Węgry. Ukraińcy znajdowali się pod wpływem Austriaków, bardziej tak powiedzieć. I oni szanowali, bo lepiej mieszkało się w czasy austriackie. To prawie nie było i rozbioru dla Ukrainy. Już na wiele lepiej prawe magdeburskie, najlepszy rozbiór, niż w tej lewej części Ukrainy, która była pod rosyjskim zaborem. I tak się było w porządku normalnie, a potem puch, 17 rok i Polacy przyszły i wszystkich. Pobuch, dawać opolaczywać, kolonizować, zabierać ziemię, zabierać prawosławie, zabierać chrześcijaństwo, nawiązywać swoje na pół pogańskie chrześcijaństwo. Bo w tym chrześcijaństwem idolopoklonstwo, czyściec i reszta, kulty, masa kultów. Prawie to samo co i u prawosławnych. Na to nie ma co narzekać. I tak, 39 rok, kiedy no, Bóg patrzy to, na to wszystko, że jak zachowuje się państwo, które nazywa się chrześcijańskim. Nie, ono jako drapieżnik. A jak może być chrześcijanin drapieżnikiem? Nie, i Bóg znów cofa to państwo w rozbiór i znów daje dla Polski szansę. Szansa na sukces, szansa na wypróbowanie
siebie. Bo pokuta już była i zaczyna kręcić chrześcijańska Polska. Solidarność. Katolicka, normalna chrześcijańska Polska. Zaczynałem robić instytucje, tworzyć to, co niesie duch chrześcijaństwa, duch walki za wolność. Potem przychodzi wolność i znów to samo. Potem znów trzecie RP, no częściowo Olszewskiego rząd tam był na początku, który wyprowadził tam wojska radzieckie, a potem trzecie RP znów, Ambergoldy, 10 kwietnia i Polacy nie rozumiem, kiedy przychodzi na tych męczennikach, kiedy przychodzi na tych bohaterach Polski, 4 RP, kurde, zaczyna się ta же sama pogarda, ten sam idiotyzm, że dawajcie nam fundusze infrastrukturalne z Europy, a my tymi funduszami będziemy zapichać sobie, żyć, wpichiwać, żyć i gardzić wszystkimi. Ukraińcami, a co oni tam, to oni winni we wszystkim. Gdzie ewidentne dowody, że masakry, wymyślone cyfry w tych masakrach, bo jeden nazywa 15 tysięcy, drugi nazywa 200 tysięcy, horror. Każdy co chce, to i wymyśla. I nie ma dopiero jeszcze dowodów, że to zrobili upopcy. No nie ma na to dowodu. Семашко – то це довод. Ні, бо вона кламе. Вона маніпулює, вона кламе. Тим самими трьома дітьми, трутим кольчастим завинентими, нібито від уповців забитими, і ціла ідеологія возродилася. І так само, і так далі. Далі знов висмарує дупи бути Путіну, щоб тільки через труп України, тільки не своїми ренцями жрить. З Європи інфраструктуральні фундуші, українці нех там дихнув, нех крев, нех залеще, вони броням тилки польські, а ми ще, ой, і польська, ще бенже тих українців бок в тил з подложчом, так от бух, жуцать, гув наружна, пхач, допомагач тій роси, щоб вона зганбіла Україна, кшичу, а то фашисти, ну а це би було. Ну так би був би ГУЛАГ. ГУЛАГ цілої Європи. Гдиби не війна Друга Святова. Був би ГУЛАГ. А так по війні ж Зв'язок Радянський не був таким, як перед війном. Там, де знищив в 37 року 200 тисяч поляків. От 100 тисяч до 200 тисяч. І до 70 тисяч. Так хисториці мовляють. Так це хто Польська? Ще нема титулу гієна року, який отримує ж венгри в обличчю Орбана. Орбанчиці, барже, не так як венгри, бо сон вірі венгров знав нормальні люди базу. Але вони теж хори том ідеом, псевдонаціоналістичним, том орбанчивським, том гієнським. Вони розуміють то, як обличчя гієна. Гієна року, Оскар. Супер. Я не мислю, щоб Польська маєнс такі, ну, королівські амбіції, хочала бути том хієном. Власне ж ні, бо то слов'яні, хрещани. Але завжди цього не було. Так це, коли Польська сітує, коли вона скаржиться він за собом на своїх каналах, бо вливатися то праве не Польська, ну, на ту же, ну, і Польська, та, яка намагає ще бути нормальним, скаже ще, що «Чіліваці, що він не кламав на нас? Як вони нагадують на нас? Як вони...» Ну, то просто ощерство, то просто, ну, хорор, неможливо знищити то ушом. То, ну, як то може 60 тисяч фашистів іщ 300 кілометрів від Аушвіца, від бивих обозів німецьких, фашистовських, хітлеровських? То страшне кламство, це вони нам зажуцають. Якась там купа якихось там лодих, ненормальних пшеше, там з тим хай єше щось там біла раса, щось там покшичили, покшичили. А так ми швінчі все. І Європа, ну, то розуміє.
ну, нормальні європейці, нормальні політиці, то розуміємо, що вони, ну, трохи прибуяють, прихиляють, причискають, що то кламство. Політиці, то європейці розуміють, ну, вони не ідіоти, власне, вивяди у них сум. Вони розуміють, що то так. Тільки пшичиск, щоб та Польська почала отим гадач-гадач на всіх каналах, що о, ми не фашисти, кшичали нарешті. Почала кшичити, що вони польські не фашисти, як то ми там була шудзона нація там від фашизму, і ми не можемо бути фашистами, хоча сама УНР на своєму початку літала з хайлями, там, з зігами і решта. Всі це то вємо і знаємо, вже в чудистих лятах, в 1944 році УНР то була фашистовська партія, проти якої виступила армія Краєва в 1944 році. Полювала на той УНР, щоб не здратися, щоб не перешкоджали робити там повстання. По тим повстанням є ще була два слова тільки, вже, як робив, ну, не бандеровці, а інші відділи Української повстанської армії, Тарас Бульба, там, Боровець. Вони кілька тисяч чоловік озброєних, українських повстанців, окружили німецькі відділи, які знайдувалися в вщі, і бачите, вони їх змусили випроваджити з тих вщі. Забрали у них броню, були там власовці, вони там прикрили праве цілу ночь, прилежали, бо хто вставав, тих біч-біч. Потім якийсь там карабін машиновий. Десь там пих-пих-пих-пих-пих-пих кілометри. А не після того, хто за карабіном машиновим застрелили. Удовольнили цілим щі, цим тим фашистам, хітлеровцям, вже бенже то саме з вами. І хітлеровці відшедли. Вони пішли десь. Заставили там українському віч. В покою. Потім вони там вах-вах-вах, хітлеровці вислали свої самоліти, люфтваффе, від яких такі уповці утекли потім. Але потім вони до тієї вщі не вертали, а повстання варшавське. Ну, був ясний, теплий, покойовий день. І потім раптом пух повстання, повстанці почали це робити. Нищич, забіяч, брутальне фашистів. Ну, повстання, так. Це робили, зробили потім фашисти. Вони так само брутально знищили Варшаву. То значить, можна там децидувати, не в тим зараз сенс. А сенс в тим, що Польща зобов'язала ще в свої часи українців тримати, як, ну, не праві, але щоб якось там автономія бенджі. І втеді, коли Польща потім ма гонор і гембе оскаржач Європи, що Європа нас зраділа в 1939 року. Вони повинні були нас броні, що не бронили. Ну так. А до заводжі хто входив? Українці чи хто разом з хітлеровським там компанієм? Хто їздив з Герінгем? Немаштіцький цілий час до Біловежі. Так само і зараз Польща хоче і європейських форсів, і бути суперфайним таким напівмоцарством. Але саме потім знов зачина свої брудні здірки, кламства, маніпуляції в обід тих, хто вальше за щенще польське, віддає своїм крев і діще пінчора згинела на фронті. А от їм нігде в Польщі не мовив. То це то за Польська, так, а курди. Я питам, где та солідарність? Где ті оковці, які втулдичим, втулмачим полякам, що не треба бути паскудами, не треба бути поганськими нащонами, не треба бути подлими, щоб потім і до тебе не були такими, таковими. О, курда. He stands and waits for the children to see him dressed in his party best. Oh, what a thrill when they see all the tinsel round Mr. Robin's nest. And as he raises his arms so green, Santa agrees with the fairy queen.
He is a very beautiful Christmas tree. He is a very beautiful Christmas tree.